дворі мінус 2. Ми їдемо, покопаємо. Зараз поки на полях мороз схопив конкретно. А зараз попробуємо поїхати на такі міста, де є трава. Луга. Мочарі, хто їх ще називає. Близько до річки. Там ще, я думаю, що можна буде зараз покопати. Трава трошки зберігає землю від морозу. Ті, що спасли Рим. Бачите? Крикуни. Гляньте, яка краса. Я думаю, що камера так чітко не передасть. Недаром тут жили наші предки. Там внизу вон річка. От ми їдемо, друзі, сюди, де літом знайшли місце в болотці. І кучу динариків викопали. Просто нереально фартануло. Подивимося, що сьогодні буде. І надіюсь, що тут земля не замерзла під цими травою, кущами. Показує 22, 23, 20. Щас глянемо. Або кусок желіза. А може щось і бронзове. Так. Подивимося щас. Ну. Вон, бачите? Озвоніло цвітним. 11-12. Щас глянемо, що тут. Кераміки куча. Камни, кераміка. Щось тут є. Ну, оказується, з самого верху десь лежало. Якийсь кусочок, не знаю чого. От його вже видно. Чи це пряжка? Да, друзі, гляньте. Що я навіть не ошив... А, ні. Думав, серебряна пряжка. Вон, бачите? Пряжка без язичка. О, находочка, клас. Поздравляю, Колян. От ароматничка, відьорко. Видно вам? От тобі, пожалуйста, да? Ми тут ціле літо товклися. Да. І все одно знайшли. Наших ям скільки. Да, куча ям і ароматничка, відьорко. Правда, і желіза, но нічого. А, желіза? Ну, да. Желіза так желіза. Все одно. Клас. Поздравляю. Це такі квадрати. Хтось дуже і дуже акуратно шурфив. І гляньте, яка тут кераміка попадається. Ох, клас. Одна, дві, три. Тут її просто уйма, друзі. Нереальне кількість. Опа. Дивіться. Бачите? Чорна така, крупний помол. Вон машини стоять. Копав сигнал, друзі. І гляньте. Два піна зайшло і
Не знаю, що за сигнал, но 38. Або здорова железяка. Або все ж таки, думаю, якийсь кусок бронзи їхній. От слухайте. Копнем, подивимося. Опа. Да, думаю, що желізо. Бачите, що так звеніло. Криця. Тут недалеко є залежі желіза і руда болотна. І це вони тут виплавляли. Зато такий сигнал. Ну, блін. Гляньте. Два піна. От я поки тут знімав, Колян уже знайшов польське серебро. Красавчик. Солідик, я думаю. Солі, да. Маленький солідик. Да, ще і це погоня. Поняв? Зніми, як треба робити, а то ще скажуть. Да. Накапували ям. 19. Ух ти йо. Не можна копнути. Опа. Да, щось таке хорошо звучить. Глянемо. Головне, щоб це була не пуля. На привичка, бля. Завжди, звісно, якщо ти знаходиш сигнал якийсь хороший, треба покрутитися на тому місці, мало ли що. Може це бути якась потеряшка, ще там щось, а то зразу хапанув. Що, ще одна монета? Зараз колька я заберусь до... А, дивіться, який бардак викопав. А Колян все-таки добиває ту потеряшку, розсипушку, гляньте. Оце то, що я тобі, Коль, говорив. Що ми тут років 5 назад розсипушку, це знаєш, що буде? Геть можу поспорити. Це буратос. Ми тут аж штук 50 буратосів знайшли. Я бачу, воно таке. Гляньте, друзі. Бачите? Боратінка. Це приблизно 1600-1700 года. Да. Да. Це... Красавчик, мужик. Бо, блин, і це, сигнал був високий, не так, як... Молодець, жінка не зря випустила. Зараз закидаємо яму. Я таку пробку. Пробку достав. І гляньте, на глибині сигнальчик. Повністю його вичистив яму. І сигнал. Зараз спробую його викопати, глянути, що це. Хоп. Хоп. Якесь кольцо чи що? Да, гляньте. Маленька обручалочка. Гляньте, яка глибина. Я в шокі. Да. Медь. Медна обручалочка. Це не золото. Бачите, маціпошенька яка. Обручалка медна маленька. Штик лопати. Друзі, всім привіт. От перша знахідка. Копаємо, реально поле підзамерзло. Через раз входить лопата в землю. Якось воно буде. Десь більше копається, краще, десь менше. Виїхали втроєм покопати на поселення КР. Оце повністю, оце все поле
куди там добачаєте повністю все керовське. І перша знахідка. Просто лежало зверху, навіть не копнув. От витягнув звідси ножик КР. А ну доставай. А ну, вигинай. Що, сільхоз? Давай, давай, рви його. О, мужик. Красава. Та ну я. Перш так, що аж зуби цокотять. Сигнал. Ох. Гляньте. Блін, я думав, це ніж. Я навіть його коцнув. А, ні, це точно ніж. Показалось на наконечник. От ще один. Київської Русі ножичок. От такий він. Желізо скидало трохи в цвітняк. Плюс 16, плюс 17. Но чувствувало, що точно желізо. Замерзші грудки єлі виколупав Манітосіно. Похоже, 10 копійок до реформа. Щас глянемо. Бачите, гніздо, да. СССР. А який рік? Щас скажу. 1946, 10 копійок. От таких десяточка. У Сані пуговка гірка. КРовська. От такі вони були. Клас. Знімати, нічого собі. Буває таке, що люди й фібулки не бачили ще. Ти вже дорогу відбив. От фібула цільохенька. Ніхера себе. От. Буквально пару метрів відійшов. Закопав яму. Тут такий сигнал. Опа! О, прикиньте! Слухайте сигнал! Тупо випало з лопатою. Та фігня, що на лопаті налипла. От в ньому і був сигнал. Що це в нас таке? Хоча б один динарик, бляха, знайти. Було б вже приятніше додому їхати. Це не динарій, а просто їхній кусок бронзи. Да. Вон гляньте, кусок зеленої бронзи. Не сильно видно, бо в мене і перчатки зелені. О, друзі, хороший сигнал. Цифра 12. Зараз будемо копати, подивимося, що це у нас. Ох, кажись, манітос. Да, друзі, гляньте. Поляк. Тонкий ти. Ні, це динарій. Йолки-палки. Друзі, це динарік. Гляньте, який убитий, правда. Ну йо. Блін, навіть не ожидав, що це динарік такий. Він просто затасканий в ужас. Клас. Жаль, звісно, жаль, що в такому состоянні, ну блін, а. Недаром мерзну. Уже є одна монетка. Ще походим. Вон, бачите? Красна. Хороша красна кераміка, гляньте. Обгорівша. Чітко видно. Отут викопав один кусок серебра плавленого і там другий. Зараз будемо ходити. Друзі, не міг не показати, тому що для мене
Находка кераміки – це теж находка. Воно якось навіть і душу гріє. Є посуда, хоч якісь тай сигнали будуть, бачите? Вон, дивіться, ще одна. Тільки це вже якась товстіша стінка. Вон ще одна. Посуди тут просто куча. Вон, дивіться, ще одна, ось одна. Вон такий здоровий глек. Кусок лежить, дивіться. От тут викопав тільки ще кусок серебра. Блін, тяжко копати, налипає. Гляньте, що на ногах. От гляньте, в такій каші ціпанув фібулку. Єлі-єлі видно її, бачите? Спинка фібули. Тринадцять-чотирнадцять. Блін, каша ужасна. Ну і що це тут? Гляньте, да? Не поняв. О, в цій какахі. Ох, да, друзі, гляньте, яка фібула. Якщо я не ошибаюсь, гнута чи цілехенька. Ух, клас, гляньте, навіть є ця голка. Ціла фібула, йоли-пали. Правда, чуток зігнуто, але клас. У мене ще такий пін чистенький не був з того моменту, як я його купив. Гляньте, яка морковка, красавець. Жалко вже йти на коп з ним. Я жінка.